На сьогодні БЦЖ сертифіковане на Україні. Термін сертифікації самої БЦЖ – це лютий 2016 року. І термін сертифікації БЦЖ-М – це послаблена вакцина БЦЖ квітень 2016 року. Є проблеми із реєстрацією ціни. Я думаю, що знайдеться, скажімо, люди, які придбають вакцину БЦЖ, і ми зможемо її купити. І, звичайно, будемо звертатися в ті органи, які повинні зареєструвати ціну, це Міністерство охорони здоров'я, будемо просити їх прискорити цей процес. Ми 1 200 000 – це приблизно 85 тисяч доз вакцини БЦЖ. Це немало. Сьогодні на Україні ми вже, скажімо, зондуємо ситуацію. На Україні є вакцина БЦЖ і БЦЖ-М, одна дуже в обмеженій кількості. І ми дуже надіємося, що ми зможемо провести ці торги. У всякому разі, ви повинні розуміти, що просто споглядати цю ситуацію і на протязі більше року трусить нашу область, я думаю, не тільки нашу область відсутністю вакцини БЦЖ. Я дуже надіюся, що ця наша позачергова сесія, прийняті рішення, воно десь повинно здетонувати ситуацію. Міністерство охорони здоров'я повинно повернутися до цього питання більш предметно і активно, і зробити позитивні кроки не тільки по відношенню до нашої області, а до цілої країни в цілому. Це російська вакцина БЦЖ, є польська, є датська. По ціні, зрозуміло, що будуть проведені торги, по ціні на сьогоднішній день, по орієнтовним цінам, які можуть бути вони зареєстровані, найдешевше це російська вакцина, і можемо прогнозувати, що саме вона може бути закуплена. Значить, починаючи із всі невакциновані діти минулого року і до 1 квітня цього року це 5400 дітей. На сьогодні це 6 тисяч дітей невакциновані. Захворюваність населення Закарпатської області до 60, десь порядка 59, це 59 випадків на протязі одного року виявлені на перерахунку на 100 тисяч населення. Захворюваність дітей на туберкульоз в нашій області низький. І це теж одна із питань, чому ми сьогодні зібралися. Епідемічна ситуація в цілому небезпечна на Закарпатті. Захворюваність серед дітей низька. Але якщо буде великий прошарок невакцинованих, то це обов'язково приведе до поширених генералізованих форм, включаючи і туберкульозний менінгіт, чого ми допустити не можемо.